14-річний Костянтин Шульга на вихідних повертався ввечері додому на велосипеді. Коли зграя собак почала бігти за ним та гавкати, зупинився, аби не провокувати тварин. Одна з них підбігла та вкусила хлопця за ногу. Взагалі я їжу тут доволі часто. Собаки женуться постійно, але от вкусили лише перший раз. Не дуже глибоко, є маленький прокус і царапина. Зараз як почуваєте? Зараз добре. Батьки відвезли Костянтина до Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні. Укус діагностований як легкий і рекомендоване подальше лікування за місцем мешкання. До лікарні він не госпіталізувався. Поблизу супермаркету налічується близько 30 собак, з яких половина – цуценята. Люди, місцеві жителі зверталися в КП «Центр захисту тварин» з приводу собак, з приводу їхнього вилову і рішення цієї проблеми 4 рази. КП повертає звернення з формулюванням «через брак коштів», тобто у них немає грошей на вилов цих собак і все. А Таврія їх підгодовує недоїдками з кафе або ще чимось. Заступник директора торговельного центру «Корабельний», де розміщений супермаркет «Таврія» Сергій Кащенко, каже, ніхто зі співробітників собак не підгодовує. Навпаки, постійно проганяють тварин. Ні, собаки не наші, у нас їх ні. Ні, собаки не наші. У нас їх не було. Охорона їх всіляко намагається ганяти. Але ми не маємо права вдаватися до будь-яких фізичних покарань для собак. Ці собаки прибігають з сусідньої території, а люди чомусь вважають, що це наші собаки, що ми їх вирощуємо і годуємо. Сміття, яким могли б поживитися тварини, на території супермаркету немає. Його утилізують в закриті контейнери. Щоранку приїжджає машина, охорона відкриває, вантажить, техпрацівник тут прибирає, підмітає все це і закривається контейнер. Все. Тетяна Побережець живе у мікрорайоні Широка Балка. Каже, проблема з собаками триває 2 роки. У жінки 2 дітей, переймаються за їхнє життя та здоров'я. Були собаки, гавкали, але їх зараз стає просто настільки багато. В геометричній прогресії купа цуценят, їх дуже шкода. Але ми просто не можемо ходити по дорозі. Кидається одна собака, за нею ще 30 починають кидатись через цуценят. Людям страшно ходити. Неподалік від супермаркету на вулиці Другій Козацькій знаходиться приватне підприємство. Співробітники супермаркету кажуть, що тварини прибігають звідти. Таблички з назвою на воротах немає, до нас вийшов охоронець. Представлятися та говорити назву підприємства відмовився. Ну як я можу прокормити таку ораву, дівчинка? От ви самі подумайте. От мої, от які охороняють мою територію. І то от ці от малиші, малиші, прийшли від Таврії сюди, мама їх умерла, вони прийшли. Я сам визивав людей, стерилізували їх. А у них ні одна собака не стерилізована. Привозять машинами і викидують. А потім вони кажуть, що вони на них нападають. За словами директора комунального підприємства «Центр захисту тварин» Віктора Лінника, до підприємства ніяких повідомлень щодо цього випадку не надходило. Але після звернення журналістів пообіцяв, що за даною адресою виїдуть співробітники і відловлять собак. Останні 3 тижні до нас по цій адресі не надходило звернення. Якщо дійсно там є скупчення, ми виїдемо, відловимо максимальну кількість тварин для того, щоб та місцевість була більш безпечною для наших громадян. До кінця року у нас безпосередньо підписаний тендерний договір з департаментом житлово-комунального господарства. Тобто фактично ми не є отримувачі бюджетними коштів і працюємо по цьому договору. Тобто фактично заробітки підприємства залежить безпосередньо від його роботи. Тобто від кількості собак, яку підприємство зможе відловити та стерилізувати і пропустити через підприємство. Світлана Кльосова, Вікторія Андрушків, Юрій Руденко, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.